Масаж. Думаєте, ви вже про нього чули дуже багато і вас нічим не здивувати? Я вас розумію, тому що сама так думала нещодавно, поки не натрапила на допис Олени Потьомкіної. Абсолютно новий погляд на буденні речі, нові техніки і, що цікаво, неймовірні результати. Зараз ми більше і ближче познайомимося з Оленою. Доброго ранку, Олена. Доброго ранку. Ви не просто розповідаєте про масаж на своїх сторінках, а ви розповідаєте про масаж, який насправді лікує не лише якісь зовнішні ознаки, а й насправді лікує душу. Як ви до цього дійшли? З чого все розпочалося? Дякую за запитання, дякую за такий глибокий погляд чи глибоке опрацювання. Для мене це справді цінно, що я змогла, напевно, донести те, що я намагалася донести. Все почалося з себе, я завжди все ділюся тільки власним досвідом, це для мене є ключовим, і мої всі люди, хто до мене, мої гості, відвідувачі, хто до мене приходить, вони знають, що я ніколи не кажу того, що я не проходила. Почалося з того, що я науковець, я розглядаю все взагалі системно. Я вважаю, що все взаємопов'язано. Ну, не те, щоб я це вважаю, так є. Просто я це застосовую в своїх практиках. Що все розвивається системно і немає чогось окремостей. Да? Тому я почала дивитися глибше на будь-які речі, в першу чергу на себе. Почала міняти своє життя, і в моє життя почали приходити абсолютно якісь нові моменти, абсолютно нові події, і оце все нове, напевно, і спричинило вихід саме в масаж, де я змогла це, можливо, швидше реалізувати, ніж в будь-яких інших там своїх сферах. Але ви говорите про масаж не просто як про техніку, а як про енергію, якою обмінюється, яку передаєте. Чи буває так, що хороша техніка, але немає потрібної енергії, немає потрібної енергетики, і тоді не варто очікувати хорошого результату? Ну, на це питання немає такої однозначної, напевно, відповіді, бо так говорити вже прям заходити в енергії, ми ж розуміємо, що це є питання, яке не є підтверджене, там, я намагаюся завжди базуватися на наукових дослідженнях, на переконаннях. Можна це припустити, це є очевидно в повсякденному житті, так, якщо вже говорити про енергії. Це якісь певні збуджувачі, там, те, що приносить нам якісь певні хвилювання, чи позитивні, чи негативні. І так само, коли ми попадаємо в поле певних там якихось людей, часто ми кажемо, це мої люди, не мої люди. Ну, так буває, комусь підходить один майстер, комусь підходить інший. І, по суті, я для себе зрозуміла вже сьогодні, пройшовши вже оцей шлях, те, що ви питали, від початку, що там років 10 я так якби це займаюсь собою і в собі вбудовую в своє життя от все, що відбувається зараз, і те, що воно сьогодні знаходить відображення. Чи техніки, почнемо з того, що ви запитали. Ну, воно все, знову ж таки, доходить до нашої цілісності, з того, з чого ми починали. Все взаємопов'язано. Це все система. І на сьогоднішній день ми не можемо, ми дійшли до, воно так є. Якби ми, напевно, швидше повертаємося до природи, яка, можливо, десь була порушена чи рушиться постійно нововведеннями, навіть науково-технічним прогресом. Це якби допоміжне, а основа – природність все-таки. І от звідти йдуть енергії, звідти, це ж ми часто чуємо, там, от людина енергійна чи не енергійна, тобто від неї йде якийсь певний потік, одна спроможна на якийсь один рух, друга на інший. І неможливо, тут навіть немає оцінки, де, як погано, як добре, воно все добре, все так, як є. Якщо говорити про техніки, які використовуєте ви у своїй роботі, якими техніками ви володієте і де навчалися? Дякую за запитання. Техніки в мене, ну, якщо говорити конкретно про техніки, спочатку був це класичний масаж. Звичайно, що почалося, ну, налаштування взагалі йде з тіла. Так? Тіло, там наш храм, так, наш будиночок, який ми налаштовуємо. Спочатку був класичний масаж, а потім так мене вело по цій цілісності, по тому, по пошуку глибини, по пошуку, і техніки приходили самі, знову ж таки, в моє життя. Якщо говорити конкретно, це є міопластика, навчалася, є такий Євгеній Сідякін. Це взагалі, це от його техніка, напевно, створила революцію в моєму баченні і розумінні
масажу як такого і що можна ним взагалі, які питання вирішувати. Навчалася у Бількевича, такого Алекс Бількевич, він працює в Ізраїлі, директор інституту Вінгейта, тобто це цілий інститут реабілітаційний. Тут вже більше була корекція постави, такий напрям. Якщо по обличчю, це так само Сідякін, міопластика тіла, міопластика обличчя, на чому базується, можливо, там розсово, конкретно, я не знаю, варто, не варто, можна про це пізніше. Потім, якщо говорити про корекцію фігури антицелюлітні, як зараз називають модно, там, то це є слім-масаж Гончаров. Так само революційна техніка, вона абсолютно відрізняється від класичної антицелюлітної техніки. Далі я пішла в остеопатію. Шукаючи глибину у всьому, а це безмежність, в принципі, я почала займатися остеопатією злегка, я не можу сказати, це зовсім трошечки, трошечки я торкаюся. Школу Вісніна, груп є така, де я, от краніальна естетика обличчя. Якраз я почала з цього, і півтора року я навчаюся індивідуально такої остеопата Тетяни Пугач, за що я їй безмежно вдячна за нашу зустріч, і продовжую це навчання, і трошечки йду в інші такі, хочу, біодинамічні. Технік моменти. Багато ви освоїли, дуже, але дуже. Я так розумію, що, напевно, є та, до якої найбільше лежить душа. Знаєте, така своєрідна віддушина. Що це для вас? Що ви найбільше любите робити? В якому напрямку працювати? Не можу однозначно сказати. От думала завжди про це. Воно змінне, воно міняється. Просто люблю, от... Люблю нести красу, напевно. І ці всі техніки, я не можу про них говорити, як про техніки, як такі, окремості, знову ж таки. Вони складають знов цілісну систему. Кайфую від обличчя, звичайно. Це мій кайф, це мій релакс, я це просто люблю. Але я не можу сказати, що я не люблю працювати і так само з тілом. Тому що перш ніж працювати з обличчям, треба налагодити систему тілесну. Якщо якісь є перекоси в стопі, там, в тазу, то не буде обличчя. Окремо, знову ж таки, я не можу казати, ці всі техніки, набір цих технік, вони складають результат. Так, напевно. Вам, я так розумію, потрібно бути трішки психологом, тому що кожен раз приходять різні люди з різними запитами, і це вже, напевно, загальновідома істина, що якщо ми там не повіримо в те, що буде хороший результат, його не варто очікувати. Вам, напевно, треба взаємодіяти з людиною і налаштовувати її на це. Є якісь свої підходи? Абсолютно ви праві, тому що я навіть про це завжди кажу і учням, і це незалежно, чи я це на парі, чи це в мене в масажному кабінеті, чи це навчання на курсах. Завжди треба людину в процес ввести. Я не люблю казати, як має бути, але в моїй практиці це працює. Так само і з клієнтом, з людьми, які приходять, це має бути 50 на 50. Моя основна задача – вивести це. А як я це роблю? Індивідуально все. Психолог, ми всі маємо бути психологами, тому що це ми вивчаємо поведінку людини, я спостерігаю за людиною, я завжди її питаю, що вона хоче бачити собі, що їй не влаштовує. Я ніколи не кажу це різко якось, так що не так. Я завжди кажу, що би ви хотіли поправити в собі. Людина інколи говорить, я вже її побачила, да? Зроблю візуальну діагностику, я вже оцінила її стан там для мене. Але вона може говорити зовсім те, що я в ній цього не бачу. Тобто я розумію, що знову ж таки переходжу до того розуміння, що питання в тому, як ми, що це все... Як ти себе сприймаєш? Так, як ти себе, тобто голова, мозок. Мозок – основа всього. Як працює... Потім в процесі розмови я багато взагалі не розмовляю. Ну, дивимося по людині, чи вона хоче поговорити, чи не хоче. Інколи буває один-два сеанси і налаштовуєш. Не стільки йде робота, скільки йде оця робота між от якраз психологія, поведінкові такі моменти. Я якось мушу працювати на те, щоб її підтягнути на цей 50%.
Мені подобається це. Я люблю складні вирішувати завдання. А чи є у людей цієї сфери мій клієнт таке розуміння? Чи вони сьогодні усі немає. Чи він прийшов, то він от, ваш? Сьогодні нема такого поняття. Я вже, дякуючи Всесвіту, дійшла до того рівня, причому десь недавно. Я собі вирішила, що я можу з усіма. Бо десь був момент такий, що я це кажу і учням, то мої люди. Зазвичай починала, всі ж не мої, тому що ну важко, це нове для мене. Студент в аудиторії – це одне. Коли до тебе приходить індивідуально і вибирає тебе, ну це є зовсім інше. Він приходить, людина щось там, ще тебе не знає, я ще сама себе не знаю. В процесі вивчення себе, того, що ти даєш, що ти можеш допомогти у вирішенні якихось питань, приходить і усвідомлення, і розуміння себе в першу чергу. Потім етап «свої, не свої люди», а потім етап «всі свої». То приходить, тому я треба. Та найвищий щабель, вже всі свої. Ну, я не знаю, чи то найвищий. Десь ми, знаєте, десь ми вище, десь я ще далеко. Це без мені чим це все подобається, тим, що воно безмежність. Я завжди є куди рухатися. Ви не міряєтеся. У вас немає як такої конкуренції, не відчуваєте. Ви знаєте, в мене її ніколи не було. Я, напевно, така є. Що часто мені мої подруги кажуть, я ніколи ні з ким не конкурую. Можливо, тут мені це може це колись якісь зіграло мені якісь, може, там негативні моменти. Не знаю. Але сьогодні я теж вже дійшла до висновку, що мені так комфортно. Я з собою, в принципі, міряюся. І я дуже поважаю людей цієї професії, бо я знаю, що це трудяги. В масаж не піде людина, яка не хоче працювати. Це реально трудяги і поважаю. Часто зараз говорять про таку штуку, як психосоматика. Зажими внутрішні так провокують проблеми із нашим здоров'ям. Чи можна у такому випадку сказати, що от за допомогою масажу можна вирішити якісь ті проблеми, які були як зовнішні прояви, прийшовши просто на масаж? Чи все-таки треба шукати знову ж таки якусь внутрішню причину і тоді працювати з тілом? Чи працювати з тілом, а тоді воно десь там відгукнеться? Як хто працює? Я завжди кажу, в наших так, як я працюю, і мої там колеги цей напрям, то для нас важливо сформувати запит. Як і у всьому. Що ти хочеш? Це може бути абсолютно, ми не, ну, якби я не обмежена в просторі. Це може бути будь-яка причина. Там може бути, там нога болить, а потім ми вийдемо на те, що десь там якісь були інші питання, от як ви кажете, психосоматичного характеру, які спровокували, що болить нога, і людина вирішує в процесі ноги ще там якісь свої питання, вона стає задоволена. Прийшла з фізичною біллю, прийшла із... Тому що фізична біль – це вже зовнішній прояв того, що в нас внутрі. Це не я придумала, це не є там моє ноу-хау, я просто це використовую, бо я в це вірю по собі. Навіть якщо взяти звичайний якийсь приклад, якщо нам холодно, да, ми ж йдемо так, от стягнемося, все. Ясно, що, а якщо так довго перебувати, то в тілі буде десь там і зажим зробиться, а потім, якщо його розкрутити, розмотати, то там ще щось може вилізти. Чого я так? А чого я не оділася? Ну, там ряд різних питань, тому що якщо в холод одітися, то я не буду зжиматися. А чого я не оділась тоді на цю погоду? І можна там багато різних питань підняти. Зараз всі так працюють, тому що ми на будь-якій роботі, я думаю, ви тут психолог, на любій роботі, це не є, це невід'ємна частина. А чи завжди, якщо ми говоримо про масаж, це абсолютно безболісний процес? Знаєте, бувають такі моменти, що через біль мусиш іти і в житті, як то кажуть, перетерпіти. Є техніки, от як я працюю, в мене казали на початках, що дуже боляче. Ну, я спочатку, ну так має бути, а потім я все одно почала думати. Ну, не має бути, це ж все-таки якась процедура така кайфова, то так, має бути добре. Остеопатія мені в поміч. Безболісні процедури, безболісні техніки, якими можна вирішити, ну, не люблю слово вирішити, а намагатися вирішити певні питання. Не завжди, скоріше, я не працюю вже сьогодні на больно, я працюю на добре. Так, було таке, було больно. Тобто в моїй практиці було таке, що через біль, ну але є такі в тілі і зажими, є такі місця, де
буде боляче. Так, я про це кажу. Буде отак. Ми терпимо, чи там через 2-3 сеанси, ну, пройдемо, може там більш розслабиться. Як людина? На контакті з людиною, як вона? А ще от всі клієнти, які приходять, вони завжди націлені на результат. Чи обіцяєте ви його? І чи, в принципі, можна говорити про якісь чіткі часові рамки? От, наприклад, за 3 сеанси, якщо ми говоримо про зону обличчя, ти будеш виглядати ліпше. Угу. Дякую за запитання. Ніколи не кажу, який буде результат. Це моє, таке моє, напевно, бо я не знаю, як людина живе. Тому що я завжди так кажу, і буквально вчора на заняттях казала це учням, що моя задача – супроводжувати процес. Я не беруся там вирішувати всі ваші питання. Моє діло – десь допомогти, але я так збоку, далеко збоку. Торкнулась, допомогла, а далі сам. Я хочу, щоб мої там відвідувачі, щоб вони якби самі собі давали раду. Тобто відповідальність так повинна розуміти людина на 50, ній. Так, 50, на ній, але 50 на 50 під час сеансу ми працюємо. Сказати, що я вирішу ці питання, це для мене не професійно. Я володію техніками, які можуть чи покликані вирішувати ці питання. Завжди намагаюся дати завершений сеанс. В перший сеанс вже якісь питання вирішуються. Вже на обличчі я завжди фотографую, зараз забуваю вже фотографувати, завжди фотографую перший раз. Тому що зразу видно, потім ми вже працюємо суто локально над якимись. Є питання, які можна, я знаю, які питання я зніму зараз для фотографії. Тобто теж треба мені, я зніму якісь питання зараз. Але це є процес. Я хочу завжди, щоб людина сама робила вибір. Я не люблю, як мені щось нав'язують. Я не люблю сама. Для мене це дуже важливо. Не нав'язувати. Сама я, отак, я пропоную, рекомендую, а вибір завжди за людиною залишаю. Мені так комфортно. Вона може відштовхнути. Так. Так. І, ну, це ж її. Це її життя, її кайф, її кошти, там, її час. Тобто вона має володіти цим. Я можу рекомендувати, скільки каже, я кажу так, каже теорія, стільки треба. В моїх випадках дані питання вирішуються за стільки сеансів, а ви вибирайте. Вона може більше ніколи не прийти, теж нормально, вона вже якесь вирішила питання, якесь вирішила, навіть якщо, да, навіть якщо і не так, щось теж вирішила питання. Якщо говорити про корекцію фігури, що б ви однозначно радили клієнтам своїм, з чого варто починати, що їм точно треба знати? Дивлячись, з яким питанням корекція фігури. Ну, знаєте, може бути зараз вас там і одне, а може прийти. Якщо ми говоримо про конкретні там проблеми, зайвою вагою, і говорять, що от антицелюлітний масаж вирішить ваші проблеми. Ну, нічого, ми вже з вами перед цим говорили, нічого, 100% не обіцяє ніякого результату. І знову ж таки, до себе повертаємося. Тільки на спеціаліста надіятися, ну, самому, в першу чергу, сама людина. Звертаються з такими питаннями, харчування. Ну, тут я тобто один антицелюлітний масаж, ну, не вирішить цю проблему? Не вирішить. Антицелюлітний масаж, він взагалі такий трьохфазний є. Спочатку рідина, потім ми жиру позбавляємося, а потім ми підтягуємо. Якщо в цьому процесі абсолютна відповідальність лежить на людині, яка хоче позбавити. Тому що я можу якісь там зробити техніки, а якщо вона буде там їсти багато, чи там не правильно, правильно харчуватися, не ту вживати продукти, то ясно, що нічого з того не буде. І, ну, в мене такий підхід, я завжди про це кажу. А техніки є, гарні техніки, але людина має бути, от, знову ж таки, вовлічена в цей процес. Працювати таблетки немає однозначно ні в чому, тільки я от сама можу, а ясно, що звертаємося до спеціалістів, є дієтологи, є різні спеціалісти. Якщо я сама не можу, значить я спеціаліст. По своїх клієнтах бажання отримати ось цю таку чарівну пігулку для того, аби, наприклад, все відразу, всі проблеми були відразу вирішені.
бажання завжди такі є про пігулки. В мене там вони частково з'являються, але я намагаюся розвіяти цей міф. Тобто, знову ж таки, відповідальність перекласти, не давати марних сподівань, тому що, знову ж таки, сама це проходила і власним досвідом. Я завжди кажу, в мене такого досвіду немає, щоб я там випила пігулку і мені усі питання знялися. Десь треба потерпіти, десь треба від чогось відмовитися, поміняти спосіб життя, але воно, в принципі, в кайф. От, міняючи якийсь спосіб, навіть харчування міняючи, ми абсолютно міняється і мислення наше. Ну, а вже вибір, знову ж таки, за людиною. Готова вона до змін чи не готова? Йдемо далі тоді, готова, далі працюємо. Ваша студія масажу і особистісного розвитку, таке цікаве поєднання, цілісність, з'явилася коли? Ну, коли? Зовсім недавно. Я вирішила, в мене все робиться розмахом пера чи руки. Я собі дозволяю, чого б мені і так не назвати. Взагалі, особистісний розвиток з'явився, вчора своїй дитині про це говорила, це з'явилось таке питання, коли я ще працювала на своїй дисертації рівно 20 років тому. Коли я поєднувала, говорила про підприємництво і говорила про мотивацію, результати, там, особистісний розвиток людини, підприємства, держави. І якось я в цьому ракурсі розвивалася, не знаючи, що я буду потім робити масажі. Ну, і десь років три тому я думала про свій масаж, і я так носилася з цим в голові. Думала, як же ж це назвати? Потім думаю, як той назвав, як той? Думаю, що я буду прив'язувати, аж науковець? Я відкинула все і назвала його масаж цілісності. А зараз, пройшовши якісь певні, я так якби три роки була під цим брендом для себе. А зараз ми якось перейшли, навіть швидше моя таргетолог мені от взяла і переназвала його цілісність. А я туди додала студія масажу і особистісно розвитку. Взяла, написала це, і так воно мені взялося. Як корабель називаєш, так він і попливе. У вас зараз є якась своя маленька команда, розкажіть про неї, тому що люди – це завжди серце будь-якої компанії, будь-якої установи. Займаюся наукою в сфері людського капіталу вже 20 років, і знаю, що таке люди на керівних посадах працювали. Як люди, завжди мені говорили про те, що я одиночка, що я все сама, так люблю все. Я це прийняла, думаю, ну сама та й сама. Я навіть не вибираю командні види спорту, бо я вже собі, ну мені не комфортно. Мені от теніс, бо я там сама відповідаю за свій результат. І якось я так і сама розвивалася далі. Але якийсь момент в мене з'явилася дівчинка, яка сказала, ви маєте вести інстаграм. Я почала якось, а я людина дисциплінована, вона каже, я вам буду допомагати. Вона мені допомагала, я писала дописи, і це теж дуже цікава історія, що працюючи, маючи понад 120 публікацій наукових, я стидалася зробити оцей допис. Ну, сьогодні соціальних мережах. Так, я сьогодні пишу, і всі там кажуть, що тебе там то багато, то ще щось. Пишу запросто. Я не могла написати, думаю, що ж люди, ну, це в голові так само. Якось цей етап я пройшла, і ми вже вийшли на більш такий професійний рівень. З Юлі все почалося, вона зі мною, скільки я веду інстаграм, стільки зі мною Юля. А потім якось так само, ну там довго розповідати, то я скорочу цей момент, потім прийшли інші дівчатка, які зараз ми на курсах разом, і сказали, будеш нашим директором, бо в тебе це виходить. Я кажу, добре. І мені навіть ця відповідальність подобається. Можна сказати, що ваше життя розділилося на все сама і вже команда. Та воно прийшло само. Якось я навіть його не ділила. Оце те, що я кажу, воно якесь... В відчуттях, вже звиклася працювати з командою? Та я, може, від неї не відділялася, може, воно так... Ну, цікаво. Новий досвід. Я люблю все нове. Бо це ж дає можливість вийти, знову ж таки, за межі, за свої межі і на новий рівень. А ми, ну, якби зупинятися сьогодні, я собі не можу дозволити, бо піду назад. Назад нема дороги. Я тільки... Вперед. Ви ще, от, знаєте, та людина, яка накопичує знання, а потім готова з ними ділитися. Готова. В рамках соціального проєкту, я так розумію. Розкажіть, будь ласка, детальніше ще про нього. Що це за проєкти і як ви потрапили до нього? Це не те, щоб я потрапила. Це мій соціальний проєкт, мною ж придуманий. Так. Чому? Тому що завжди, як от і науковець, я знаю, що дійшовши до певного рівня, підприємець там, чи будь-хто, він може собі дозволити, скажімо,
так, працювати безкоштовно, доносити свої якісь напрацювання, ділитися з тими, хто ну, не може собі там дозволити. Угу. Кожен, тут не треба мільйонів, я це кажу і студентам. Я собі вирішила, що я теж на такому рівні, тому що багато людей звертаються, які не можуть. Ну, ми ж живемо зараз різні люди ж по-різному заробляють, по-різному. Хтось може, знаєте, є такі ще моменти, що от я часом дивлюся, що в когось діти інваліди, і батьки, вони б може й могли, вони своє життя віддали ну, за догляд на цю дитину, тому що ну, не може. Ну, дякувати Богу. Ну, я можу сьогодні, так? Тому я, ну, якби моє спрямування допомогти таким, хто хоче. Тому я і зараз і звідси хочу, бо часто так само люди і стидаються. Не треба. Пишіть мені в приватні повідомлення. Кому треба я, саме моя допомога, там, мої руки, мої знання, я готова цим ділитися. Чого? По відчуттях. Я відчуваю, коли я відчуваю, що в мене багато чогось, я можу віддати те, що в мене є для себе і в надлишку. Я своє теж не віддам. Воно буде. Ну, не зможу я поділитись тим, що я не маю, знову ж таки, про власний досвід. А те, що в мене в надлишку, те, що я завжди є в доступі, можна проконсультуватися, це абсолютно нормально, я до цього готова, я це хочу, прагну цього, тому що мені хочеться це, просто хочеться допомогти. Тобто в рамках свого соціального проєкту ви можете зробити масаж, так, тим, хто цього потребує, хто немає потребує, кошти, так. Або ж навчити це робити, так, я зрозумію? Ну, навчання, можу й навчити, так. І, в принципі, ви далі з вами можна контактувати і вирішувати ці можна, питання. Треба контактувати, тому що ну, я вважаю, що це так само частинка мене, і це я сьогодні мушу робити. А що для вас нині є головною мотивацією? От ви говорили про мотивацію, про те, що писали наукові роботи, дисертації. Що ви для себе зрозуміли? Ну, таке складне питання. Завжди мотивація, знаєте, на сьогоднішній день, якщо брати теоретично, це все-таки більше матеріальна. Uh-huh. Але якщо брати в розрізі науки, то це матеріальна і моральна. Коли ми вже ситі, є нам що поїсти, у нас є де жити, то тоді ми можемо вийти на той вищий щабель по ієрархії потреб Маслоу, до потреба в самореалізації. У мене, напевно, є потреба в самореалізації. В тому, що я десь собі затискала в силу якихось певних обставин, факторів. Нічого такого, я сьогодні можу про це говорити. Це для мене теж вихід на нове. Тому що я кажу, да, я маю потребу в самореалізації. Я хочу самореалізовуватися, мені це подобається, мені подобається прийти на телебачення. Це для мене так само мотивація цього розвитку. А оці питання, вони вже самі вирішуються. Там, ясно, що ми маємо заробляти гроші, бо це так само мій розвиток. Я так само їду на навчання, я оплачую ці навчання, тому і в мене там є платні, є безплатні процедури. А що потрібно зробити для того, аби стати вашим клієнтом? Записатися. Записатися або написати вам у соціальних мережах. У вас є? Так, записатися. У мене їх дуже багато. Телефон, що мені здається, що ви зараз, друзі, будете бачите на екранах адресу, телефон, соціальні мережі, де ви можете ознайомитися із дописами Олени Потьомкіної. Я переконана, що ви будете здивовані, як мінімум. Дякую. І зателефонувати до Олени, якщо вам потрібна її допомога. Вам дякую, Олено, за те, що ви завітали до студії «Ранку». Вам бажаю реалізації усіх ваших мрій, враховуючи те, що ми от такий особливий, до речі, час передноворічний, коли кажуть, варто загадувати бажання, і вони обов'язково збудуться. Так.